Це безводівка обсерваторія чи просто група курганів? Таке питання й досі декого турбує. А деякі скептики впритул не хочуть бачити астрономічну складову та геометричні закономірності, які виклав у фільмах, статтях та різних публікаціях. Хоча я вдячний скептикам, оскільки вони надихають на нові відкриття. В попередньому відео я розглянув геометрію безводівки. Сьогодні ж буде порівняльна характеристика найдавніших обсерваторій Європейського континенту. ГОЗЕК, як найдавніша обсерваторія, не має дальніх візирів, але у неї є ближні візири у вигляді двох воріт на південному сході та південному заході. І через них 22 грудня видно схід та захід сонця в день зимового сонцестояння. Деякі стовпи частоколу є вищими і виконують роль візирів інших астрономічних подій. На схемі азимутами показано, як з центру обсерваторії можна спостерігати появу та захід сонця в дні зимового та літнього сонцестояння. Обсерваторія Стоунхендж молодша за ГОЗЕК на 2000 років і значно складніша у виконанні, але має ті ж самі основні елементи – кільцевий вал з ровом, коло ближніх візирів, уже не дерев'яних, а кам'яних, і новий елемент – дальні візири. П'яточний камінь, що стоїть на північно-східній алеї, має азимут 50 градусів і позначає схід сонця на літнє сонцестояння. Цікавий факт – відстань між п'яточним каменем та протилежним краєм кам'яного кола – 92,5 метри, що становить рівно половину стадії давньої міри довжини. Якщо сходити до п'яточного каменю і повернутися на вихідну точку, буде рівно стадії, а діаметр кола із 30 сарсенових каменів становить рівно 1/6 стадія, тобто 30,8 метра або 100 британських футів. Мало хто знає, що на відстані від 900 до 2000 метрів від каменів є кургани, які розміщені на азимутах сходу і заходу сонця в дні сонцестояння. На обсерваторії Безводівка повторюються азимути дальніх візирів на сонцестоянні. Південно-східний дальній візир курган Осичіха знаходиться на азимуті 124 градуси. Південно-західний візир знаходиться на азимуті 230 градусів. А на північному заході колись був дальній візир, який зараз можна побачити як темну пляму на незасіяному полі. Всі три обсерваторії знаходяться на паралелі 51 градус. Це не збіг і не випадковість, а свідчення того, що і 4, і 6 тисяч років тому астрономи були настільки круті, що знали про феномен 51-ї паралелі. Який полягає в тому, що лише на цій широті, в межах поясу шириною менше 1 градусу, схід та захід сонця всередині літа відбувається під прямим кутом до найпівнічнішого заходу місяця та до найпівденнішого його сходу. Це навіть зараз важко зрозуміти. Скептики, спростовуйте!